Високодозову хіміотерапію з трансплантацією кісткового мозку для дітей з солідними новоутвореннями, на жаль, проводять тільки тут. Тому ці діти зосереджуються у нас, і ми приділяємо їм максимальну увагу. Достатньо великі кошти йдуть саме для цієї категорії пацієнтів. Ми робимо ортопедичні операції, на які потребуються онкоендопротези, і переважно більшість з них закупляє держава безкоштовно. Це для дітей всієї України. Дитяча онкологія настільки затратна галузь охорони здоров'я, що кожен відсоток, кожне життя дитини дається надзвичайно великим комплексним трудом, який включає в себе і прецизійну діагностику, і точне сучасне лікування, і спостереження, і вихід з ускладнень лікування. По приблизним підрахункам, вартість повного курсу лікування дитини, яка попадає сюди, вона складає від 100 до 150 до 200 тисяч гривень. В основному це дорогі цитостатики і дорогі препарати супроводу. Близько 18 мільйонів гривень ми отримали медикаментів з фінансування Міністерства охорони здоров'я. За цей період ми здійснили додаткової передачі медикаментів з інших областей, з Охмадиту, медикаментів на 3,5 мільйони гривень. Інститут за свій бюджет, за свої кошти нам закупив медикаментів на 2,5 мільйони гривень. Ми за цей період отримували не бюджетне фінансування, а це волонтерські організації, це благодійні фонди, це приватні особи, які здійснили допомогу на медикаменти, розхідні матеріали на 8 мільйонів гривень. Тому близько 30 мільйонів гривень за цей період відділення профінансовано. Доброго дня. Як у вас справи? Як ви себе почуваєте? Нормально. Якісь карди є? Що стосується медикаментозного забезпечення і більшості засобів медичного призначення, цього повинно було б вистачати. Звичайно, часом виникає соціальне і фінансове, і внутрішнє напруження родин і лікарів, коли це пов'язано з рядом причин, з нерівномірністю закупівель. В цьому році є шанс на те, що ми вийдемо на закупівлю рік в рік. В Україні таке трапляється, коли ми просимо закупити медикамент в певному об'ємі, а на торги компанії-виробники або компанії-представники вони не виходять. І цей продукт не попадає на ринок офіційних закупок, відповідно, ми його не дополучаємо. Інша ситуація складається часто, коли в зв'язку із зростом цін, наприклад, або зміною політики компанії, ціни на препарати збільшуються, і ми отримуємо не 100% наше замовлення, а, наприклад, 75% від цього замовлення. Поставки медикаментів нерегулярні, вони достатньо часто не прогнозовані. Не всі медикаменти, не всі розхідні матеріали можуть бути закуплені за кошти Міністерства охорони здоров'я. Є таке поняття, як номенклатура, тобто це медикаменти, які надається перевага, щоб закупити їх в повному обсязі або в більшому обсязі, які є найбільш необхідні або найбільш критичні для лікування тої чи іншої нозології. Багато препаратів не включені в цю номенклатуру, і тим більше багато розхідних матеріалів не можуть бути включені в цю номенклатуру. Ми не можемо дозволити закупити багато перчаток чи систем, чи повну кількість фізрозчину, а це будуть тисячі тонн фізрозчину чи глюкози, і не закупити дитині протигрибковий препарат, флакон якого коштує 15-20 тисяч гривень. Одна з причин виникнення дефіциту медикаментів – це велике перевантаження відділення. Якщо ми планували пролікувати 200 дітей, а лікуємо 300 дітей у рік, відповідно, це достатньо великі кошти, які ми повинні десь залучати ззовні. Частина медикаментів ми не замовляємо, оскільки прогнозувати їхню кількість неможливо. Це, як правило, препарати другої лінії, коли ми лікуємо чи рецидив, чи рефрактерну форму захворювання, або тип захворювання, який більш характерний для дорослих. Це не багато дітей, це двоє, троє, п'ятеро дітей в рік. Але препарати для такого лікування ми не замовляємо в рамках дитячого бюджету. Ми маємо дуже потужний пул громадських організацій, які тихо, без піару, щоденно допомагають або відділенню, або прицільно пацієнтам. Цей фонд КРАП, цей фонд допомоги не читаю, сім'ї не читайло, цей, безумовно, фонд Запорука. Приїхали лікуватися в інститут раку. Ми тут уже 3 місяці. Нас лікує Олег Олексійович Жиганов. Він дуже
уважний до нас. Я бачу по ній, що їй набагато краще. Для дитячої лікарні я вважаю, що умови тут шикарні. У нас інститут забезпечує хіміями і нам допомагав благодійний фонд «КРАБ». Так як ми лікувалися в Херсоні, проходили перший блок, то дитина була прикута до ліжка. А тут проводяться якісь мероприятия, вона може вийти, вона може відволіктися від тої хімії, трошки з дітьми погуляти, походити. Вони там то малюють, вона малює, то вони щось ліплять. Ми з Вінниці приїхали, ми вже сюди на оперативне втручання дитини. Видалили її суглоба, ставили штучний суглоб. У нас зараз лікуючий стежка Михайло Олександрович і зав відділенням Климнюк Григорій Іванович. Я їм дуже вдячна, що вони прооперували мою дитину. Це був дуже нелегкий шлях. Я хочу сказати, що я з самого початку вірю в це, що все буде добре, що лікарі в змозі нам всьому допомогти, що ми вилікуємося і що ми будемо здорові. Маємо тверду опору як від держави, так і від громадського суспільства. Ми відчуваємо свою відповідальність і готові її нести за те, що ми робимо, і намагаємося своєю щоденною працею, життям цю відповідальність виправдати.